Вітаєте, сьогодні з нами Ольга Дяконюк, голова секретаріату Фрі Чернівці, та Віталій Карпюк, член Фрі Чернівці. Ми кажемо вам доброго ранку. Доброго ранку. Власне, сьогодні відбуватиметься презентація і перегляд фільму «Зима у вогні». І хочеться розпитати, про що кінострічка? Давайте я відповім. Кінострічка про події Майдану, про кінець осені, листопад і всю зиму, що відбувалося в 13-14 роках. Зняв цю кінострічку Євген Фінеєвський. Ось, і вона здебільшого складена з, ну, як говорить нам опис фільму, з роликів, відеороликів, які знімали аматори. Ось. Тобто є і реальні події, так, у фільмі? Так. Це реальні події, все, ну, очима тих людей, які там були. І якраз основна ідея фільму в тому, щоб показати не якісь політичні інтриги, реалії, які там були, а саме реалії людські. Те, що відчували там люди, як вони жили, як відбувалися події 18-20 лютого. Фільм більше не про політику, більше як про долю людей, про те, як вони переживали ці події, як вони відчували цей процес, що відбувається в Україні, як вони це все переносили, як вони в результаті досягли того, що революція перемогла. А от стільки загалом в кінострічці використано ось таких відеороликів, стільки, можливо, головних героїв? Ну, наскільки я можу сказати, кількість оцих відеоаматорів, 28 було задіяно. І там, ну, досить багато цих відеороликів. Тобто з таких різних сторін показано, так, скажімо так, очима прямо по тих подій. Так, і фільм триває 1:40, тобто, ну, там дійсно висвітлено з усібіч всі події. Основна особливість цього фільму в тому, що там немає якоїсь такої кадровки, якоїсь такої хорошого монтажа. Фільм побудований в тому, що бачили люди, має побачити глядач фільму. І щоб відчути ці емоції, щоб відчути ці переживання. Тому що тема Революції Гідності, вона досить непроста, але крім того, що ми можемо дізнатися, там, наприклад, прочитаючи статтю в інтернеті, почитаючи якусь книжку, він там в довільному доступі, але відчути емоції людей, цього дуже бракує. Щоб відчути цей дух патріотизму, дух певної віддачі за свою країну. Погоджуємося. Віталій, як виникла така ідея організувати саме такий захід, перегляд фільму? Тому ми вважаємо, що перегляд фільму дасть змогу повністю відчути почуття людей, і це дасть змогу нашим відвідувачам зрозуміти, що таке Революція Гідності не з там сторінок книжок або з якихось таких загальних визначень, про які всі знають, а з того, що Революція Гідності — це в першу чергу люди, і це люди, які цю революцію принесли до нас всіх. Якщо можна, я ще додам. Так, ми от йшли з Віталієм, зараз дискутували стосовно того, як кожен сприймав Євромайдан в той час. Я була, наприклад, в 10 класі, Віталік був молодший. І Віталік, наприклад, не пам'ятає там усіх деталей, як то відбувалося для нього, ще от з поля зору як дитини, як підлітка. Так. Я вже, ну, більш так свідомо сприймала це. І зараз, дійсно, зараз уже в університеті навчаються здебільшого студенти якраз молодшого віку, які ще не дуже свідомо сприймали ті події. І саме важливо, дійсно, ми будемо дуже раді, якщо на кінопоказі будуть, ну, саме такі люди. Ми, звичайно, раді бачити всіх, але от саме до таких, до меншого покоління вже варто доносити, розповідати про те, як все було, щоб не забувалася ця ідея, за що дійсно гинули ті люди. Тому що інколи, ну, буденність нас поглинає, це звична річ, але ми маємо пам'ятати про тих героїв. Олі, ну, я кажу Олі, що коли я був учасником, ну, коли мені на той час, коли відбувалися події, мені було всього 13 років, я не розумів, що таке Майдан. Для мене це була просто картинка на телебаченні. Тільки зараз, коли я вже трошки підріс, я вже по-іншому бачу на ці всі події, я розумію, що Майдан — це трохи більше, ніж картинка, це велика частина нашої історії. І ми вважаємо, що ми повинні доносити до молоді, яка вже зараз підросла, цю інформацію про цю історію, тому що ви самі знаєте, що історію дуже сильно спекулюють. Так. Навіть зараз є, на жаль, такі факти, що дехто вважає, що Майдан — це державний переворот. На жаль. А треба цю інформацію розвінчувати. Тобто все ж аудиторія, на яку ви орієнтуєтесь, це підлітки і, скажімо так, студенти, так? Більшого всього. Це не виключно наша аудиторія, але в більшості так. А от трошечки проанонсуйте безпосередньо захід. Хто зможе долучитися, як це зробити безпосередньо до перегляду фільму? Тобто цільову аудиторію ми окреслили, але певно, що ви хочете її розширити. Звичайно. Якщо можна, теж я відповім. Ми запросили ще людей, які були безпосередньо на Євромайдані.
ті події, ну, саме протягом Майдану. Ось, і аби вони коментували фільм і розповідали, чи дійсно так було, що було, можливо, не так, їхній досвід. Ось, тобто можна буде почути, як наживо. Очевидці і з боку екрану, так. І на екрані. Тобто так. Форма заходу – це не виключно перегляд фільму, це і спілкування неформальне із учасниками тих подій, правильно так, розумію? Так. Ми ж даємо змогу людям відчути, що Майдан – це не тільки якась подія, яка була в Києві. У нас буде можливість поспілкуватися з чернівчанами, які були на Майдані в 2014-2014 році, ми зрозуміли, що вони зрозуміли те, що події в державі, вони не відбуваються тільки в одному Києві. Це питання, яке важливе для кожного українця. Щоб люди зрозуміли, що там його, скажімо так, певна політична свідомість не закінчиться тільки в Чернівцях. І ці переклади, вони будуть якраз підтверджувати наші слова. Подія відбудеться вже сьогодні, тому проанонсуйте для наших глядачів, Ольгу. Сьогодні простір Суспільного, вулиця Братів Русників, 3, 18:30. Чекаємо, ну, звичайно ж, молодь, але ми будемо раді всім, кому цікава ця тема та небайдужа. Вхід повністю вільний. Дякуємо. Ну і трішки поговоримо про спільноту «Фрі Чернівці», оскільки ще в студії «Доброго ранку» ми про неї не говорили. Цікаво почути, наскільки вона молода. Знаю, що близько року, так, цій спільноті. Як до неї долучилось? Тому що ви, Ольга, вже були в нас. Ви такою активною громадською активісткою, мені здається, просто в різних сферах. Трішки про цю спільноту «Фрі Чернівці». Гаразд. Ну, в принципі, все розпочалося наприкінці 18-го року, коли я зрозуміла, що, ну, особисто мені бракує якоїсь активності громадської. Хочеться організовувати заходи, хочеться активної спільноти, яка буде підтримувати там мої ініціативи, ініціативи моїх друзів. Тому що, ну, не єдиними там закладами харчування, кав'ярнями і так далі. Хочеться якось займатися неформальною освітою. І от якраз Віталік – це один з перших, хто підтримав цю ініціативу. Він ще привів також свого одногрупника Сергія Щербаня. І якось у нас така уклалася ініціативна група. Потрохи-потрохи перший захід у нас був базова фрішкола, як іншими словами, школа громадського активіста. І потім от після неї до нас доєдналися ще люди. І скільки зараз активістів у вас? Зараз у нас 18, плюс ще кандидати, які хочуть долучитися і пробують себе в нашій організації. А як це відбувається, цей процес? Як долучаються люди? Так, так. У нас є певні правила. Якщо людина хоче до нас долучитися, вона заповнює анкету, яка є, ну, на всеукраїнському рівні. Наші люди, які займаються роботою з цими кандидатами, бажаючими, вони з ними зв'язуються, проводять співбесіду, визначають мотиви, чому вони хочуть долучитися. І потім вже йде поетапно розробка, можливо, власного проєкту, можливо, людина хоче долучитися до якихось уже існуючих проєктів, ну, які мають вже відбутися в проєктну команду. Ось. І якщо людина успішно або організувала свій проєкт, або долучилась до трьох проєктів інших людей, і в неї все-таки не відпало бажання бути в нашій команді, ну, ми її вітаємо успішно і продовжуємо вже в співпрацю. Тобто все-таки основний момент – це є внутрішня мотивація і бажання так, діяти, безумовно. Так? Тому що громадський активізм такий – це справа, насправді, дуже невдячна, тому що ти працюєш, але ти за це мало що отримуєш. І це, справді, здатен не кожен. Але ти робиш щось корисне для суспільства, для свого міста, для всієї, для країни. І ми вважаємо, що наша фрі, вона якраз таки виховує тих людей, які потім в подальшому зможуть дати щось важливе, корисне і щось дуже потрібне. А якщо говорити про ідейну складову, яка спеціалізація конкретно тих проєктів, над якими ви працюєте, і конкретно яка тематика? У нас в фрі немає якоїсь такої теми, на яку ми не можемо робити проєкт, або на яку ми щось заборонено. У нас немає вузької спеціалізації. Якщо у нас, наприклад, є людина, яка цікавиться літературою, вона робить літературний вечір. Якщо людина, яка цікавиться політикою, вона робить якийсь проєкт про громадську освіту. Якщо у нас є люди, які там цікавляться, наприклад, не знаю, там кулінарії, менше з тим, ми навіть можемо зробити якийсь кулінарний вечір. Тобто, нічого, це вона, цікаво. Та, ми даємо вам, ви даєте нам ініціативу, ми даємо вам ресурси і разом отримуємо хороший, класний проект для нашого міста. Ну, єдине, що хочу зазначити, щоб не було ніяких різнобічних поглядів, ну, ми аполітична організація і релігійна. Оці от якраз обмеження, що ми не підтримуємо жодного там з політичних сил, жодну з релігій, ми просто молодь, яка хоче розвиватися і хоче розвивати.
Оскільки напрямки такі різносторонні, цікаво почути, які проекти вже зреалізовано успішно і що такого цікавого вам запам'яталось за цей рік вашої активності? Ой, знаєте, проєктів було багато, навіть з першого разу сказати, які найкращі, тяжко. Більше 20 проєктів ми реалізували за минулий рік. Це і акції протесту, і певні заходи неформальної освіти, це і з таких... Школа ораторського мистецтва, наприклад, ми вважаємо її одним з найуспішніших проєктів. Так само успіхологія, як стати успішною людиною, неосвіта про 4 сфери розвитку особистості, літературні вечори. Один з них такий був – це «Драбина». Це захід, який відбувається в багатьох містах, і саме започаткували його фрішники. Ми так себе називаємо. Ось, тобто людина, яка хоче прочитати вірш або заспівати пісню, піднімається на драбину і перед публікою це виголошує. Ось, цікава ідея. Новий формат. Раніше, пам'ятаєте, у садку всі ставали на стілець і казали віршик. А у вас драбина. Ну, ще говорячи про проекти, що плануєте найближчим часом? Найближчим часом у нас 26 лютого буде проект, який пов'язаний з ботофермами в Чернівецькій області. Ми будемо розповідати про те, як функціонують ботоферми на прикладі всеукраїнському, чернівецькому рівні. У нас буде Андрій Тужиков, Михайло Шмаргун і ще один таємний спікер, якого не скажу, тому що це буде секретик. Тому що він таємний. Він таємний, так. І це буде проект, який цікавий для мене, як для людини, яка трохи цікавиться політично-технічною складовою. Мені буде цікаво послухати про те, що таке ботоферми і чи справді вони в Чернівцях існують. Тому що, як сказали наші експерти, так, і причому дуже великій кількості, що для мене було несподіванкою. До речі, говорячи про спікерів, як ви їх знаходите, оскільки спікери ж погоджуються просто з власної ініціативи і бажання доносити інформацію до молоді, чи завжди є легкою ця співпраця? Ну, зазвичай ми запрошуємо людей, активістів, які, так само, як і ми, раніше розвивалися, можливо, десь у них були якісь можливості більше за інших, можливо, вони самі докладали таких великих зусиль, і вони зараз вже досить досягли, вони знані в нашому місті, знані в своїй сфері діяльності. І зазвичай так стається, що вони погоджуються, тому що їм цікаво теж мати досвід з того, як поділити своїми власними знаннями. Був захід, наприклад, лайфхаки з психологом. Також запросили дівчину, яка розпочинає лише свій шлях в цій сфері, але, в принципі, їй вже теж є чим поділитися, і їй було цікаво в такому форматі працювати. А якщо говорити в розрізі 2020 року, от які у вас такі основні плани, якщо вже є такі головні цілі, які ви 100% виконаєте? Громадська освіта. Так, ми так непокоїмось трохи стосовно того, що люди дуже багато говорять про власні права, про політику, але про міську владу, але говорять це дуже абстрактно і дуже не завжди освітньо правильно. Тому що вони не завжди знають, як, наприклад, відбувається влада в місті, як відбувається влада в державі, хто за що відповідає. І ми хочемо цю прогалину, її закрити, нашу інформацію, яку ми подамо нашим відвідувачам. Цікаво. Так. До речі, от ви є представниками безпосередньо молоді, до якої ви звертаєтесь, з якої ви працюєте. Так. Як сьогоднішня буковинська молодь готова вчитися, готова сприймати ту інформацію, яку ви подаєте, і вдосконалюватися? Хотіла б я сказати, що завжди вони готові прийти на наші заходи, і в нас дуже багато людей, але інколи, на жаль, молодь більше пасивна, чим активна. Їм добре в своїй такій, я використовую слово з психології, зоні комфорту, в своєму коконі, і, на жаль, оце от моя хата з краю, я нічого не знаю. Але, в принципі, за час наших проєктів цей міф розвінчується, це вже стає таким стереотипом. І я цьому дуже рада, тому що до нас на заходи приходять багато людей, яким цікаво. У нас навіть з'явилася така наша постійна аудиторія, яка раніше до нас мало ходила на всякі інші громадські заходи і взагалі займалася мало громадською діяльністю, але за цей рік з нами вони також виросли. Тому що вони почали до нас ходити, вони почали цим цікавитись, і навіть є деякі люди, які були до нас спочатку прийшли просто як гості на проєкт, скажімо так, а зараз вони долучилися до нашої команди.
І певно, вас це мотивує, правда? І мотивує, так, тому що ти бачиш результат своєї роботи. Ти розумієш, що те, що ти робив, те, що там ти не встав щось робити або жертвував чимось іншим, ти розумієш, що воно дає свої плоди. Що ти розумієш, що от нарешті це те, чим ти можеш там, не знаю, пишатися. Так, ти розумієш, що це я зробив я цим пишаюсь. Активності стає більше, пасивності менше. І в принципі, якраз я думаю, що якщо повертатись до сьогоднішнього заходу, основна ідея Майдану, як для мене зараз, як я відчуваю, от саме в цьому була, щоб люди активізувались навколо, щоб їм не було байдуже на власну долю в країні, в якій вони народилися, в якій вони живуть, працюють. І ми маємо про це пам'ятати. Погоджуюсь. І ще говорячи про спільноту Free Чернівці, так розуміється, не тільки, скажімо так, регіональна спільнота, вона є і по всій Україні, так? Так. Чи є якась от співпраця саме між регіонами? Як вона відбувається? Так, можливо, так. Якісь є спільні проекти, які ви втілюєте вже на такому всеукраїнському рівні? Спільні проекти є. Дальше про них Олі розповість, тому що вона це більш компетентніша, але хочу наче те, що оскільки нас, як казалося раніше, осередок молодий, відповідно, є осередки, які старші, там, ніж Чернівецький. Це, наприклад, Луцький, Івано-Франківський, Київський, Харківський, там, Одеський. І там є люди, які більш досвідніші, ніж ми. І ми беремо у них певні знання, вони дають нам певні якісь свої лайфхаки, певні якісь свої поради про те, як влади ту чи іншу сферу. І це не тільки там проєктний менеджмент, це є і хороші медійники, це і хороші HR, це є хороші програмники, складають програми. Тобто плюс фрі в тому, що ми і всі України беремо найкраще, це позичаємо і це потім і розвиваємо в Чернівцях. Це дуже круто. Трошки про співпрацю. Дійсно, фрі, Фундація регіональних ініціатив, це такий багаж знань людей, тому що насправді з старших фрішників дуже багато людей, які працюють в британському British Council, в одному з проєктів це Active Citizens, так само працюють в Pro Bono, це теж організація, яка займається популяризацією громадянської освіти і розробкою різноманітних проєктів. Віталій Шамбонін був фрішником, зараз працює в антикорупційній сфері. Це вже не тільки всеукраїнська, це і міжнародна вже така, так би мовити, співпраця виходить. Так, у нас навіть є міжнародна служба фрі, яка займається проєктами і комунікацією з іноземними організаціями, наприклад. Є такий особливий один проєкт, який мені подобається, те, що наша міжнародна служба фрі домовилась із Фліксбаксом на купони для, наприклад, подорожі Європою. І фрішники, взагалі цікаво. Цікаво, фрішники отримують певні бонуси, коли подорожують. Хто може до вас доєднатися? Тобто є якісь обмеження у віці чи тільки в мотивації все? Взагалі наша організація є молодіжною, тобто члени та членкині можуть бути від 14 до 35 років. Зараз у нас якраз от діапазон, у нас є і 14-річні, і 22-річні, і 23-річні, от у нас така межа, тобто у нас такий досить широкий віковий діапазон. Головне – бажання, в принципі. Тому що якщо в тебе немає бажання, то в тебе і немає поштовху до дії, і ти просто будеш дійсно пасивним в організації. І це будеш тягнути людей назад. А ми навпаки хочемо вперед. Кажу, Оля, головне бажання, крім бажання, вважаю, що потрібно ще натхнення, тому що у нас були приклади людей, коли вони на цьому терміні в проблемку треба зробити або один проект, або три, вони відпадали. Тому що їм не вистачало, наприклад, або бажання, або натхнення, або сил. Тому що насправді це звучить воно гарно, але робити це дуже тяжко. Так, звичайно. А от, до речі, мені цікаво, а чи залежать ті чи інші завдання в залежності від вікової категорії? Тобто, от ви казали, 14 років, школярі. Вони займаються тими самими проектами, чи в них є якісь певні проекти окремі для школярів? У нас, в принципі, тими самими, я згадала, в нашій організації є певні цінності. Одна з них – це рівність. Рівність в багатьох її проявах, більшість. Якраз, напевно, ось тут про рівність того, що кожен, незалежно від віку, має можливість себе реалізувати. Якщо людина відчуває в собі потенціал підліток, наприклад, робити щось більше, тому що, наприклад, у нас є дівчинка, яка також була в команді з самого початку, це Софія Король, вона в 14 років поїхала на школу успіху фонду братів Кличків. Їй було всього 14, але вони, по суті, роблять також досить великі проекти. Вони організовують потім свою місцеву школу успіху на 20 плюс, 30 плюс людей, шукають так само, залучають спікерів, спонсорів. І це, по суті,
підлітки деякі, ну, наприклад, не відчувають собі сили зробити. А є люди, які дійсно відчувають собі сили, змогу, натхнення мають, як каже Віталік, це робити. Тому незалежно від віку. Так, незалежно від віку. Що ж, ми вам дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали, прикинулись разом із Яблуковиною, що створюєте такі цікаві проекти, розвиваєте, звучаєте молодь. Бажаємо вам тільки цієї внутрішньої мотивації і руху вперед. І нагадуємо, що сьогодні о 18:30, все вірно, так? Так. На «Братів Русників 3» буде перегляд фільму «Зима у вогні». «Зима у вогні», тому долучайтеся.